Кременчанка Віта гуляла у центрі міста з дитиною. Жінка каже, коли побачила картину з отруєними собаками, не на жарт перелякалася. Проте допомогти їм вже нічим не могла. Не тільки я злякалася, а й дитина злякалася. Цей, ну, вік свій, він не розуміє, що він не розумів, що з собаками діється, але він справді дуже перелякався, що навіть я його хотіла просто поставити і щось там, ну якби я фізично хотіла щось би допомогти цим собакам, цього зробити просто не могла. Це було не перший раз, особливо в цей період це було дві собаки, тільки дві. Вони зранку були нормальні, тому що я перед тим поговорила з людьми, які там були на базарі, вони казали, що вони зранку були, ці собаки, і вони були здорові. І їх іменно в цей період, в обідню перерву, їх просто потравили, і вони пробігли знов до людей, які їх кормили просто зранку. Проблема з безпритульними собаками є давно, і в міській раді про неї знають. Кажуть, до цього випадку тваринами не опікувалися. Проте зараз шукатимуть шляхи розв'язання проблеми. Дійсно, хочу визнати, що дана проблема в місті існує. Проте той недавній випадок, який стався в місті серед білого дня, коли двоє собак були з ознаками отруєння. Це є неприпустима ситуація, яка сталася в місті. І в подальшому, скажімо так, міська рада зараз вживає заходи для того, щоб це в подальшому не сталося таких подій. Тому що на ці, в процесі цього серед білого дня фактично і діти малі могли за цим спостерігати, і жителі міста Кремень, це також наші гості, які заїжджають, так як місто є туристичним. Наразі дану подію розслідують працівники поліції. Міська рада, скажімо так, всіляко сприяє даному розслідуванню і буде вживати в подальшому заходів для того, щоб попередити дані події. Я думаю, найближчим часом буде прийнята програма міською радою для врегулювання кількості безпритульних тварин, але одночасно хотіли би попросити жителів міста і небайдужих громадян для того, щоб вони до неї долучалися і всіляко сприяли якраз цьому, щоб застерегти в подальшому дані події. У прес-службі головного управління Національної поліції в Тернопільській області підтвердили, подія зареєстрована і перебуває на обліку. Наразі поліціянти встановлюють осіб, які причетні до отруєння. Аби дізнатися, як можна розв'язати проблему з безпритульними собаками, ми звернулися до тернопільської зоозахисниці Олени Дейнеки. Жінка опікується бездомними тваринами понад 15 років. Її громадська організація займається виловом, стерилізацією і наданням притулку бездомним собакам. Крок номер один – це в об'єднанні. В об'єднанні другий – це крок, це просто відкрити розум, тому що кричати, вимагати – це не шлях. Тобто потрібно, знову ж таки, розуміти, яке є законодавство в цьому керунку, як можна вплинути на громаду, як можна вплинути на злосних порушників такої громади. Тому що те, що реально, наприклад, відбулося в Кременці, воно в свій час відбувалося в Тернополі, поки ми цьому не поклали край. Але поклали ми край в якийсь спосіб. Ми звернулися до правоохоронних органів, ми правильним чином написали заяви. Потрібно просто шукати однодумців. Якщо їм потрібна наша допомога, ми можемо просто переказати свій досвід, ми можемо допомогти з чимось, порадою, наприклад, як працювати з поліцією, як працювати з населенням, як об'єднатися, як створити громадську організацію, як писати гранти, заявки на грант, як розраховувати такі бізнес-проекти. Ми це реально можемо їм допомогти. Богдана Сарабун, Андрій Бодак, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ.